За мого рання у холі Центрально-Українського державного університету імені Володимира Винниченка зібрались хлопці та дівчата на реєстрацію учасників. За декілька хвилин почнуться змагання зі спортивного орієнтування у закритих приміщеннях, тож команди та окремі учасники готуються до забігу. Зараз навички читати карту, орієнтуватися – це, в принципі, ті знання, які потрібні для перемоги. Відбувається саме проходження дистанції в межах університету, одразу три корпуса, не виходячи за межі приміщення. Використовується електронна професійна відмітка, яка фіксує старт учасника і почерговість взяття всіх контрольних пунктів. Зрозуміло, що після фінішу кожен учасник отримує свій результат, і згідно цього ми вже отримуємо переможців. Загалом на змагання зареєструвались 177 учасників різних вікових категорій. Найстаршому 75 років, найменшому 6. Саме за віковими категоріями будуть запропоновані відповідні маршрути. Найскладніші – дорослим. Я хочу зайняти хоча б то третє або друге місце. А чого на перше? Ну, по-перше, воно складно. Серед учасників – спортсмени з Кіровоградщини, Миколаївщини, Дніпропетровської, Харківської, Луганської та Донецької областей. В команді з Донеччини 11 учасників – це діти з Краматорська, Дружківки та Маріуполя. Не розгубитись і дивитись на карту, де можна бігти, де не можна. Якщо взяти, до прикладу, ліс, то там все дуже різно, по-різному. Там інші легенди, інші позначки на картах. І це для мене, якщо чесно, складніше. А тут аудиторії, там стілець, кімнати, їх можна порахувати. І куди ж без талісманів? 17-річна Анастасія знімає з голови друга качення, аби показати нам, що приносить удачу команді. Це качення, але хазяйка назвала його цыпленок. Він просто нам допомагає, всі його бачать, значить ми помітні. Умовними знаками на змаганнях позначили відкриті та закриті приміщення, сходи, дерев'яні споруди, штучні об'єкти і перешкоди, а також зони, заборонені для пробігання. Учасники мали швидко зорієнтуватись у приміщеннях, за помилки – дискваліфікація. В кінці заходу – традиційне нагородження відзнаками, медалями та грамотами.